Limon. Așa, cum și-o luați. Cum și-o luați. Це плечі повинні лягати аж сюди. Вони отак підтягнуть. Це ще не дуже. Некоторі фарта, каже, не торчать. Кстати, в неї було праве плечо. Дужче не лягало. Тепер воно лягає дужче, ніж це навіть. Ну, ви цього не замітили. І я забув, це тільки спомнив. Право в тебе було завернуто. І рука, яка сюди була, пройшла раз завернута, більше виглядала одна дужче. Ну, от. Ну, ти не помниш. Що, ком зашевелився ще дужче? Чи ні? Чи пропав? Пропав. Зараз він туди-сюди буде гуляти. То буде, то не буде. От руки задивися, бачили руку? Як больно, дивися. Все було йде. Вони тепер, як наче ти грузчиком робила. Такі руки забиті. І тріщить все, чуєш? Це тут сигнальної жидкості не вистачає. За те, що вони забиті, питання не доходить. Ті руки не болять, ні пальці, нічого. Не німіють руки? Ні, дуже рідко. Німіють рідко, так? Рідко. Тому що забити є ноги не так, руки самодуще тебе забити. Все, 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 бачиш, заболить. Ну, через кілька сеансів може сильніше почати болити. А рука вся сватна не стає? Все время хлопає сустав тут. Чуєш? А не должен тебе в такі годи тріщати. Це не до того, що тут крепко все спазмірувано. Ну, хорошо, що тут хоч не було. Некоторі вже в мене 6-8 років, у них оце все тріщить везде. І в 5. Руки шершаві. Я казав, що шершаві тут. Це теж питання не доходить. Руки, я чую, як тріщить. Тріщить просто треша тут. Що з рукою? Нічого? Нічого. Хорошо. І ноги ось лежать, бачите? А вони навіть не отак вже, як мамі я той раз показував. Це значить тут укорочення ці все. І це, як на цепочку. Це затягнуто. Сьогодні хоч руки не холодні, то я пройшов раз руки були холодні. Не всі руки холодні. А тому, що мозок не хватає кислорода, тому відключає кінечності, вони мерзнуть. Треба, щоб от мозок должен отримати свої там, 20 чи 30% кислорода. Організм що робить? Конечності не важні. Він їх відключає, капіляри спазмірує, щоб отримало серце, легкий мозок. Кислород свій. Саме головне – мозок. А руки не ноги не важні. Це одна причина чого. Друга причина – тому що це все задавлене, забиті мозки, не докачує. По цій причині теж мерзне. І от у вас можуть бути і літом мерзне, тому що вам мозок не потрапить. Та ні, в мене руки навіть ці можуть і ноги не мерзнуть. А можуть наоборот пекти аж. Так, буває таке. Ілі мерзнуть, ілі печуть. Бачите, цей сустав не хлопає на цій руці. Може це від того, що вона займається так гімнастикою, стоїть на руках, то все, від цього можуть бути забиті руки, ні? І за те, що телефон отак держить. Понятно? Це все. Буде дужче забити. За те, що ти так напряг. Лежатиме чи держатиме, все одно буде задуватися в серце. Ти можеш поставити телефон, включи, що тобі треба, поставити і ходити там, можеш дивитися там, і ходити, дивитися. Слухай. Не держати. Ясно? І близько так не держати, тому що це все в тебе замирає, все затягується, не двигається. 10-20 минут, півчаса, час, і так кожен день. І мишці вбиваються, а лічити їх дуже трудно. Поняла? Угу. Та поняла, каже, ми все одно будемо. Ти що хочу, так? Ой, так. Навірно.
Отак почне сильно боліти, тоді ти послухаєш мене. Там вище лягай. Да, давай, вище, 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 вище. Раз, все, хорошо, давай так, раз, голову. Щас ком зашевелиться опять. Ще вперед наклонена сеанс, вона її паху були затягнуті мишці, вона була чуть-чуть так наклонена. Значить, за це забув, це тільки сповнив. Попусти його, значить, чуть-чуть. Що так, за Шевлицьком, так? Угу. Піднявся, пустився, що? Не знаю. Як? Не знаю. Чи посередині, де він? Глотається чи не глотається? Mm. Не глотається? Mm-hmm. Давай, раз, раз. На цій стороні менше шевелиться чи дужче? Менше. На правій дужче, так? Mm-hmm. От і права рука, бачиш. І права нога затягнута, отой. Дивіться, як лежить. Ця нога сюди, а ця сюди дужче. Тому що тазобедренний сустав затягнутий. Вся права сторона, і рука права, нога права, і ком на правій стороні шевелиться. Тому нога лежиться дужче, а ця сюди. Ну, некоторих взагалі вона так лежить. Отак, затягнув. Потім поробив раз, отпускав, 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 отпускав. Некоторих от була в мене за один сеанс, вона пішла отак. З першого сеансу раз виронялось. Ну, воно не тільки починалося.